Я сподіваюся, мене вже добре чути. Всім привіт. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке Quality Assurance Engineer, хто це така людина, чим вона займається і які в неї є обов'язки. І що потрібно саме для того, щоб стати Quality Assurance Engineer. Перед тим, як розпочати, розповім трошки про себе. Мене звати Аня, мені 22 роки. Я за освітою комп'ютерний інженер. І 2 роки я працюю на спеціальності Manual QA Engineer, компанія, яка називається Brain Rocket. І мій шлях до цієї професії був нелегкий. І я пройшла 2 курсів мануального тестування для того, щоб здобути цю професію. І пройшла кучу співбесід, і сьогодні я постараюся з вами поділитися своїм досвідом. Також ще перед тим, як розпочати, пропоную таку модель взаємодії, що я спочатку вам розповім все, що знаю, все, що можу. Ви паралельно можете писати ваші питання в чат, щоб ми їх не губили. І потім, коли я закінчу, ми до всіх питань повернемось, я на всі питання постараюсь дати вам відповідь. І також ще одна маленька до вас прохання. Якщо я буду говорити дуже швидко, теж не соромтесь, пишіть в чат, що Аня, будь ласка, потрібно трошки повільніше, ми не встигаємо за твоїм потоком думок. Це теж окей, тому буде краще, якщо ви про це скажете. І так, сьогодні ми поговоримо і подивимось про те, що трошки глянемо на теорію тестування взагалі, щоб бути в контексті того, чим займається QA-інженер, подивимось, які у нього є обов'язки, наскільки затребувана ця професія взагалі в IT, які потрібні скіли для того, щоб стати QA-інженером, і подивимось різницю між мануальним QA-інженером і автоматизатором. І я думаю, ми можемо починати. І я вважаю, що варто почати трошки взагалі з історії. Тому що сьогодні у нас буде дуже часто звучати таке слово, як баг. А взагалі, звідки воно взялося, зараз ми з вами подивимось. За даними, які зберігаються в Національному музеї американської історії, в Гарварді в 1947 році проводили тестування обчислювальної машини, яка називалася Mark II, типу Mark II. І так сталося, що були в неї якісь неполадки. І коли намагались визначити, що таке неполадки, всередині знайшли міль, саму звичайну міль. І виявилось, що саме вона псувала роботу цієї обчислювальної машини. І от, як ми бачимо на картинці, дослідники достали її, приклеїли і залишили нотаточку, де написали «First actual case of bug being found». І виходить, що наша міль – це наш перший знайдений баг. І саме з цього часу всі дефекти, які знаходять в програмному забезпеченні, називають багами. І зараз спробуємо розібратись, звідки взагалі беруться баги і чому вони з'являються. Існує декілька причин. Цей список можна навіть розширити більше, ніж 5 варіантами, але, на мою думку, ці 5 найбільш поширені. І, на мою думку, однією з причин і найпростішою, і найочевиднішою є людський фактор. Чому? Тому що людині притаманно помилятися, робити помилки. І, на жаль, ми ще живемо в тому столітті, коли не винайшли роботів, які будуть писати код правильно і взагалі без помилок. І навіть якщо їх будуть винаходити, все рівно їх програмне забезпечення для цих роботів будуть писати люди. І їх роботу потрібно перевіряти. І які можуть бути моменти в людському факторі. Наприклад, навіть саме просте банальне непорозуміння.
Тобто це може бути відсутність комунікації під час розробки програмного забезпечення, або вона могла бути непродуктивною, наприклад. І виникли вимоги, створились, які можуть трактуватись двозначно. І бізнес-аналітик бачить їх по одному, розробник бачить їх по-іншому і робить так, як він їх бачить. І от ми вже маємо проблему. У нас очікуваний результат не співпадає з тим, який актуально ми отримали. Наступна причина виникнення дефектів – це обмежений час на реалізацію якогось програмного забезпечення. Часто бувають такі ситуації, коли треба зробити якісь термінові зміни. І ці фікси можуть бути складними. І якщо все робити поспішаючи, то дуже велика ймовірність того, що щось може розробник пропустити, і це зламає повністю програму. Тому потрібно, навіть якщо дуже обмежений час, старатись на тестування знаходити час. Наступна причина – це складність коду. Тут я приведу такий приклад, що потрібно працювати, наприклад, з базою даних. В базі даних лежить дуже великий об'єм інформації, там, типу 15 мільйонів рядків в таблиці заповнені якимись даними. І нам потрібно працювати з кожним цим рядком одночасно, щоб зібрати якусь статистику. По часу ця операція буде виконуватися дуже довго, наприклад. І якщо неправильно написати запит, він може, наприклад, покласти систему, і вона не буде працювати. Тому складність коду також одна із причин, звідки беруться баги. Однією ще з причин є погано налаштовані процеси в компанії. Тобто не налаштована комунікація між членами команди, залежності, наприклад, між різними командами. І також може бути, що, наприклад, немає правильного процесу створення вимог, і вони постійно міняються протягом створення самого продукту. І тобто неможливо відслідкувати, що все-таки має бути в кінцевому результаті. І остання причина – це зміна технологій. Тут теж самий простий приклад. Виходить нова версія iPhone чи Android. Візьмемо, наприклад, iPhone. Я думаю, що багато з вас пам'ятає, коли вийшов перший iPhone, в якого з'явилась така чолочка зверху, тобто розширився дуже сильний екран. І тоді була така ситуація, що багато додатків, які лежали в App Store, вони були не готові до такого формату екрану. І, тобто більшість інформації, яка була на екрані, вона перекривалася цією чолочкою. Там вона закривала багато інформації, можна так сказати. І власники сказали, що вони дали терміни на те, щоб продукти, у яких є така проблема, виправили його. А якщо вони не збиралися виправляти, то App Store міг видалити взагалі цей додаток, і ним би взагалі ніхто не користувався. І так, зараз ми з вами знайшли причини, звідки беруться баги. І далі поговоримо про те, що таке взагалі якість програмного забезпечення і навіщо її перевіряти. В першу чергу, якість – це ступінь, з яким компонент, система чи процес відповідає певним зафіксованим вимогам або очікуванням і потребам користувача або замовника. І, очевидно, її перевіряють для того, щоб отримати якісний продукт. Такий продукт успішно проходить два процеси, які називаються верифікація і валідація. Процес верифікації – це коли ми перевіряємо, що наше програмне забезпечення відповідає вимогам, які поставив нам наш, наприклад, замовник, і що ми співпадаємо з тим, що він від нас хотів. Процес валідації – це процес перевірка на відповідність програмного забезпечення потребам користувача. Тобто ми можемо створити будь-який додаток, але в ньому не буде сенсу, якщо ним ніхто не буде користуватись. Тобто для цього нам потрібен процес валідації. І якщо він проходить обидва процеси, і верифікації, і валідації, ми можемо сказати, що ми зробили якісний продукт. І нарешті перейдемо до того, що таке тестування. І тестування – це процес дослідження, випробування продукту, яке має дві основні цілі.
Перше – це продемонструвати розробникам і замовникам, що продукт відповідає вимогам. Друге – це виявити ситуації, в яких поведінка продукту є неправильною, небажаною або невідповідною специфікації. І важливо пам'ятати таку річ, що тестування може створити впевненість в якості програмного забезпечення, воно, в принципі, для цього потрібно. Але у нас, наприклад, може бути ситуація, ми, наприклад, знайшли невелику кількість багів на проєкті або взагалі їх не знайшли. Але, скоріш всього, в такому випадку впевненість про те, що продукт якісний, дуже оманлива. Тому що може бути ситуація, наприклад, що тести були написані неправильні для продукту, і тестування взагалі не мало сенсу в тому випадку, в якому воно проводилось. І один із принципів тестування нам говорить і нагадує про те, що ніколи не можна говорити, що ми створили продукт, в якому не існує багів. І це, наприклад, одне з питань, яке можуть часто задавати на співбесідах, чи можливо повністю протестувати продукт. В такому випадку потрібно говорити, що не можна, і це зробити неможливо, тому що неможливо взагалі перебрати всі варіанти роботи з продуктом, навіть якщо там у вас дуже класно описані вимоги, все рівно можна щось пропустити. Навіть якщо це буде якийсь людський фактор, завжди потрібно говорити, що повністю всі баги знайти на продукті не можна. І щодо того, як це можна робити і шукати баги, у нас є декілька видів тестування. Умовно, вони поділяються на три групи. Одна з них – це функціональне, нефункціональне, наступне – це нефункціональне і тестування, яке пов'язано зі змінами. Що таке взагалі функціональне тестування? Його ще можна поділити на 4 таких підгрупи, які діляться за назвами. Функціональне тестування включає в себе тестування точності продукту. Що таке точність? Це може бути, наприклад, у нас є вимога, що у випадку вводу неправильного логіну і паролю на сайт ми повинні отримувати код там 2202. Це якийсь внутрішній код продукту самого. І, наприклад, ми вводимо неправильний логін і пароль і отримуємо цей код 2202. Або, наприклад, якщо це якась математична функція, тобто у нас є звичайний калькулятор, в якого є функція додавання, і ми повинні перевірити, що 2 плюс 2 дорівнює 4. Це буде тестування точності. Наступний пункт функціонального тестування – це тестування безпеки. Все дуже просто і зрозуміло. Потрібно бути впевненими, що наш продукт не так легко зламати, що до даних наших користувачів не так легко доступитись, і вони збережені і, так скажімо так, в цілості і сохранності. Наступна – це тестування придатності, воно називається. Тут ще додавала ремарочку, що в українському перекладі вони можуть звучати трошки дивно, ці назви. І коли ви вже будете приходити до того, щоб вивчати теорію тестування, краще вивчати англійською мовою. Тому що майже вся IT працює з англійською мовою. Тож, трошки відволіклась, тестування придатності. Його основна функція цього виду тестування – перевірити, що набір функцій відповідає набору задач кінцевого користувача. І четвертий тип функціонального тестування – це тестування взаємодії. Тут, наприклад, нам потрібно подивитись, що наш додаток, якщо це, наприклад, веб-додаток, що він буде працювати правильно і в Chrome-браузері, там, наприклад, в Opera, в Mozilla, і там, в Internet Explorer, якщо цього хоче замовник. Або, наприклад, в різних операційних системах. Тобто ми повинні бути впевнені, що ми будемо працювати не тільки в Google Chrome, а й в інших, наприклад, браузерах нормально. Далі у нас вид нефункціонального тестування. Перший вид – це називається перформанс-тестування. Його дуже часто виділяють в окрему професію
скажімо, не професії, а окреме русло тестування, і є спеціалісти чисто по перформанс-тестуванню. Воно нам допомагає визначити, як працює наша система під певним навантаженням. І сам перформанс-тест можна ще розділити на три, на тест навантаження, стресу і стабільності. То кожен з них показує, як наша система поводить себе в різних умовах, з різним, там, якщо робота з користувачами, з різними кількостями користувачів і тому подібне. Ще один тип нефункціонального тестування – це юзабіліті-тести. Дуже банальний приклад. Ми працюємо з графічним інтерфейсом, і, наприклад, ми повинні розуміти, що якщо кнопка логіну знаходиться, наприклад, в правому верхньому куточку, то для юзера це зручно, і він її швидко знайде, а не вона знаходиться десь, я не знаю, схована, що її дуже важко знайти. Тут більш потрібно працювати з досвідом. І далі тестування, яке пов'язане зі змінами. Тут є чотири типи тестування, які дуже часто зустрічаються в роботі, через те, що в основному продукти підтримуються дуже довго, і тому пов'язане зі змінами тестування дуже важливе. І так, у нас є чотири типи такого тестування. Перше – це ретест. Наступний називається регресійний тест, або коротко регрес, смоук-тест і саніті-тест. В чому між ними різниця? Наприклад, у нас виходить нова версія продукту. І ми вже знаємо, що у нас є новий функціонал якийсь певний, у нас є старий функціонал, який повинен продовжувати працювати, і у нас були баги з попередньої версії. В даному випадку що ми робимо? Якщо ми робимо смоук-тест, ми просто перевіряємо, що всі наші основні функції працюють. Тобто це більш поверхневе тестування. Якщо ми робимо регрес-тест, ми перевіряємо більш глибоко всі функції програми, що вони працюють, і все коректно, нічого не зламалося. Якщо ми перевіряємо баг, який був пофікшений в попередній версії, значить, ми робимо ретест. І якщо у нас були, наприклад, чинжи в якісь окремі функції або зміни, ми робимо саніті-тест. Тобто саніті-тест не потребує перевірки всього функціоналу, не потребує конкретного, в якому були зміни. Ось так. Можливо, продовжимо далі. Юліана, може, якісь питання? Так, продовжимо. Професію тестування можна розділити на три ролі. Безпосередньо саме тестування, контроль якості, quality control і гарантія якості, quality assurance. Якщо говорити з точки зору теорії, тестування саме по собі не гарантує якість продукту або процесу. Воно просто показує наявність багів. Контроль якості – вже процес, який направлений на контроль поточної якості продукту і порівняння його з задуманими характеристиками, тобто з нашими вимогами. І спеціаліст по контролю якості вже відповідає за якість продукту. Тобто, якщо тестувальник просто відповідає за те, щоб показати, що в продукті є дефекти, то quality control спеціаліст вже відповідає за якість продукту. І спеціаліст Quality Assurance охоплює в собі набагато більше. Він уже відповідає за більш глобальні задачі. Він аналізує роботу і тестувальника, і спеціаліста по контролю якості. І у випадку виникнення проблем спеціаліст по гарантії якості знаходить шляхи вирішення проблеми і не дає їй вплинути на якість продукту. Тобто quality assurance спеціаліст відповідає за якість процесу. І тут важливо запам'ятати, тому що таке питання теж дуже часто задають на співбесідах, яка різниця між цими трьома поняттями. Тому запам'ятовуємо, що тестування просто показує наявність дефектів, quality control відповідає за якість продукту і quality assurance відповідає за якість процесу. Так як ми вже знаємо, в принципі, трошки теорію тестування і взагалі різницю між спеціалістами в тестуванні,
розберемось, які взагалі є обов'язки quality assurance інженера. В першу чергу це створення і виконання тест-кейсів, обов'язки тестувальника, репортинг знайдених проблем і багів, теж обов'язки тестувальника, аналіз вимог і специфікацій, робота і тестувальника, і спеціаліста по контролю якості. Планування тестової стратегії, наприклад, як в нас буде проходити процес тестування самого. Це вже цим займається quality assurance спеціаліст. І оцінка часу виконання тестів, їх естимація. Я б сказала, що цим займається кожен спеціаліст, ще тестувальник, ще quality control, ще quality assurance, тому що тут важлива думка кожного члена команди. Так. Тепер ми з вами знаємо, чим займається QA, які в нього є обов'язки. І важливо ще знати взагалі, хто такий хороший тестувальник. І зараз ми про це теж поговоримо. Але перед цим, вибачте, трошки поспішила, хотіла ще звернути вашу увагу. Дуже часто з фразою «увійти в IT» асоціюють професію мануального тестувальника. І на перший погляд завжди здається, що тут особливих знань не потрібно, із загальних якостей потрібна тільки уважність і посидючість. Але насправді це не так. І один із прикладів чому? Тому що зараз ринок дуже сильно перенасичений. Тобто всі чули цю фразу, дуже легко зайти в IT як мануальний тестувальник. І, наприклад, на сервісі Dow, я думаю, ви про нього чули, Dow.ua, пишуть, що на вакансію одного спеціаліста-джуніора по мануальному тестуванню може приходити до 1000 резюме. Тобто конкуренція дуже велика. І саме тому почала зменшуватись кількість цих вакансій, і компанії почали надавати перевагу джуніор-спеціалістам, яких, наприклад, вони взрощують всередині своєї компанії, коли проводять якісь додаткові курси. Тобто їм простіше з іншого відділу забрати людину і довчити її до рівня QA-спеціаліста, ніж взяти когось іншого, хто ще, наприклад, не знає продукт і не знає, як з ним працювати. І на його навчання треба буде витратити набагато більше часу і ресурсів. Ось. І тепер нарешті ми перейдемо до того, хто такий хороший тестувальник і які в нього є софт-скіли і повинні бути софт-скіли. В першу чергу, хороший тестувальник, уважний тестувальник. В яких випадках потрібна уважність? Дуже просто. Взагалі, у всіх. Під час аналізу вимог, під час написання тест-кейсів, під час пошуку багів і кроків їх відтворення, під час створення самого баг-репорту. Від вашої уважності залежить те, наскільки якісним потім вийде продукт. Наступна риса – це посидючість та терпеливість. В тестуванні дуже часто потрібно перевіряти одне й те ж і виконувати рутинні і одноманітні задачі. Це, наприклад, наше регресійне тестування, тому що нам потрібно постійно перевіряти, що наш старий функціонал не зламався, коли ми виводимо якийсь новий. І саме тому, якщо вам дуже важко сприймати однакову одноманітну роботу, то, скоріш всього, працювати тестувальником вам буде дуже важко. І про терпеливість. Не всі проекти і продукти виділяють достатній бюджет на тестувальне середовище. І дуже часто на нього витрачається дуже мало ресурсів, і це середовище може бути дуже повільним. І якщо вас дратує, коли щось працює дуже повільно, то вам теж буде важко працювати тестувальником, тому що такі ситуації трапляються, і тут треба просто сидіти і чекати, поки воно запрацює. Наступна риса – це комунікабельність. Потрібна взагалі теж в усіх моментах, які можуть зустрітися в роботі, спілкування з бізнес-аналітиком для того, щоб вияснити, які у нас є вимоги, чи вони правильно написані. Якщо вони неправильні, потрібно довести, що вони неправильні. І потрібно вміти правильно розмовляти з людьми. І не хамить. Наприклад, спілкування навіть з розробниками. Дуже часто потрібно доводити, що саме що те, що ти знайшов баг, це саме є баг,
це не так не повинно бути, чому це неправильно, і чому це треба фіксити. І якщо він не може його відтворити, пояснювати, як це відтворити. Тобто теж теж тут потрібна навіть терпеливість до комунікабельності, також можна дописати. Також повинна бути відповідальність. Тестувальник має бути відповідальним. Звісно, така риса повинна бути взагалі у всіх членів команди, але сказати за всіх завжди дуже важко, і ви повинні відповідально відноситись принаймні до своєї роботи, тому що ви відповідаєте за якість. Також повинен тестувальник бути допитливим, тому що потрібно часто ставити правильні запитання. Ну, тут такий момент, правильне, неправильне. Потрібно задавати питання і задавати їх багато, тому що, скажімо так, в ході мозкового штурму від кількості питань можна знайти якісь моменти, які хтось, наприклад, недоописав. Наступний скіл – це недовірливість. І, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. І коли вам розробник говорить про те, що ось я там все пофіксив, воно працює, можеш не витрачати на цей час, зайнятися чимось іншим, таке ніколи не потрібно вірити, тому що розробник дивиться на задачу з одної сторони, ви можете на неї подивитись зовсім з іншої і знайти проблему, про яку розробник навіть не думав. Тому завжди потрібно перевіряти те, що зроблено було. Також важлива здатність до саморозвитку. Все дуже просто, сфера IT не стоїть на місці, постійно розвивається, і щоб конкурувати на ринку праці, потрібно тримати свої знання в актуальному стані. І навіть трошки більше, для того, щоб ви могли стати на рівень вище, ніж ваші конкуренти. Також хороший скіл – це деструктивне мислення. Якщо ви можете знайти способи щось зламати, це дуже круто. Але тут теж потрібно пам'ятати про такий момент, що спочатку ми повинні зосередитись на тому, що наш продукт повинен працювати так, як написано у вимогах. Тобто порівняти, що очікування замовника збігаються з тим, що є насправді. І потім ми приступаємо до того, щоб трошки відійти від шаблону і спробувати зламати цей продукт і подивитися, як він буде себе вести в неочікуваних і непрописаних ситуаціях. І важливий скіл – це мультизадачність. Його, якщо подивитись різні ресурси в інтернеті і загуглити, хто такий хороший тестувальник, цю рису не часто пишуть, дають в цьому переліку цих софт-скілів. Але з мого власного досвіду я скажу, що це дуже класно, коли ви можете переключатись з одної задачі на іншу, тому що ви ніколи не знаєте, на який проєкт чи продукт ви потрапите і з чим вам доведеться працювати. Можливо, ви прийдете і вам потрібно буде ще будувати процеси. І поки вони не побудовані, наприклад, ви не можете вчасно встигнути до дедлайну. І ви все одно стараєтесь встигнути зробити все до дедлайну, і у вас куча задач, вам потрібно зробити одне, і інше, і третє, і десяте. І якщо ви можете переключатись між цими задачами дуже швидко, це, безперечно, ваша дуже класна перевага. І так, софт-скілами ми закінчили. Я сподіваюся, тут все було зрозуміло. І подивимось, що таке хард-скіли. І які вони нам потрібні. Зазвичай на позицію джуніор-спеціаліста задають питання по теорії тестування і перевіряють знання англійської мови. Технічну базу можуть перевіряти не завжди, в залежності від того, наскільки кваліфіковано спеціаліста шукають і на скільки часу орієнтовано вони планують витрачати на ваше навчання. І тому найбільший акцент потрібно зробити саме на теорії тестування і на англійській мові. Але моя особиста рекомендація, якщо ви хочете знайти роботу швидше, ніж інші ваші конкуренти, які знають тільки теорію тестування англійську мову, краще починати вчити різні технології, щоб виділятися з інших кандидатів.
Можна рекомендую почати дивитись і вивчати, що таке база даних, як писати запит до бази даних, які є типи бази даних, вони є реляційні і нереляційні, в чому між ними різниця, як відрізняються запити цих, як відрізняється там зберігання даних в цих в цих базах даних. Тому що зараз, мені здається, не існує програмного забезпечення, яке б не працювало з базами даних. Тому знання хоча б якоїсь із них, наприклад, SQL, буде вашим безумовним плюсом. Далі теж хороший варіант, це якщо ви будете розбиратись в структурі веб-сторінки, в назвах її елементів, це HTML, CSS. Наприклад, зараз дуже багато веб-продуктів, і коли ви заводите багу, наприклад, що у вас там щось не працює, ви можете назвати, що це у мене кнопка, це у мене чекбокс, це у мене радіобатон, і щоб ви розуміли різницю між цими словами. Але я сподіваюся, що зараз ні в кого не виникло таких питань, але якщо виникло, то якщо залишиться час, можемо навіть потім подивитися, що це таке. Далі. На мою думку, не зайвим буде розуміння хоча б одної мови програмування. Що я сюди вкладаю, це, наприклад, розуміти, що таке там умови і що таке цикли. Тобто, якщо вам доведеться відкрити код розробника, ви зможете зрозуміти хоча б частково, що він там хотів написати. Також бувають такі ситуації, що, наприклад, розробник десь зайнятий, він не може вам розказати, що він робив, і ви такі, а мені не обов'язково чекати, поки він прийде, я зараз просто відкрию, подивлюсь, що він написав, і сам розберусь в тому, як це все працює. Якщо ви вмієте так робити, дуже класно, тому що самостійність теж дуже сильно цінується. Тут рекомендую, якщо ви все-таки почнете це робити, звернути на такі мови програмування, як Python і Java, тому що вони ще також часто використовуються в автоматизації тестування. І, в принципі, синтаксис мов програмування сучасних дуже схожий. І якщо ви вивчите якусь одну, то далі буде набагато простіше. Ще один важливий момент – це система контролю версій. Вони називаються Git. Сервісів для того, щоб їх зберігати, дуже багато. Такі самі популярні з них – це GitHub, GitLab. Тут варто розібратись, що таке взагалі бранча, що таке мерч в цю бранчу, що таке коміт, що таке деплой. Тобто, щоб ви орієнтувалися і володіли цими термінами, і коли ви прийдете на роботу, і вам скажуть, а у нас там деплой, а там потрібно зробити рев'ю мерч-реквеста, ви, в принципі, розуміли, про що ці люди говорять. Далі робота з командним рядком або терміналом. Тут назва цього середовища залежить від операційної системи. Тобто, якщо це Linux, операційні системи, в них термінал, якщо це Windows, наприклад, то в них командний рядок. Знати якісь базові команди, типу, як створити файл через термінал, як його відкрити, як туди записати якісь нові дані, наприклад, як зайти в якусь папку і подивитись, що там лежить, типу такого. В принципі, якщо ви потрапите в компанію, яка працює з серверами, скоріш всього, роботи з командним рядком там буде дуже багато. Наступний поінт – це API. Як з ним працювати, що це взагалі таке, які там є запити, як їх відправляти, які є коди помилок. Це більш актуально теж для веб-додатків і працювати з цим можна через додаток, який називається Postman. Подивитись, що в нього за інтерфейс, як створюються там ці запити, тобто як там створювати колекції і тому подібне. Скоріше всього, якщо ви прийдете джуном, вам не потрібно буде з нуля це створювати, але вже може бути щось готове, з чим вам потрібно буде працювати. І якщо ви знаєте, як з цим працювати, то це ваш теж безперечний плюс і, можливо, саме за це вас візьмуть на роботу. І останній поінт, важливий скіл теж для веб-проєктів, це вміння користуватись дев-тулзами браузерів. Найпростіший приклад, на якому можна повчитись, це Chrome DevTools.
подивитись, які там є вкладочки, яку інформацію вони в собі зберігають, подивитись, як через Chrome, як через DevTools можна почистити кеші і куки вашого проєкту або взагалі будь-якого сайту, тому що це прийдеться робити дуже часто. Якщо ви не знаєте, як це робити, то не дуже класно. Тому вчимось чистити кеші і куки. Так, з хард-скілами ми закінчили. Так, і далі ми подивимось різницю між мануальним і автоматизованим тестуванням. Навіщо взагалі їх два напрямки? Перше, відмінність мануала і автоматизатора – це те, що для того, щоб стати автоматизатором, потрібно вчити мову програмування. Для чого вчити? Потрібна автоматизація. Вона дозволяє організувати постійну перевірку продукту. І в яких випадках взагалі вона потрібна? Наприклад, у нас є якийсь великий продукт – це банк, в якого дуже багато функціональності різної, і потрібно при виході нової версії перевірити, що вся ця функціональність працює. Зробити це в дуже короткі терміни майже нереально. Для цього нам потрібні автоматизатори, тому що вони покривають всі наші задачі, наприклад, по регрес-тестам, про які ми говорили раніше, рутинні. Наприклад, вони нам пишуть кейси на всі ці випадки, на всі ці функції. І, наприклад, мануальний тестувальник може запускати ці тести і дивитись потім, що в нього все працює. Тобто це може бути працювати в поєднанні. Не обов'язково автоматизатор тільки дивиться тести автоматизатора. І можна взагалі підсумувати таких три поінта, в яких випадках потрібна автоматизація. В першу чергу, це якщо у нас є дуже масштабний продукт з дуже великою кількістю бізнес-функцій, які дуже важко постійно покривати мануальними тестами. Далі, якщо життя нашого програмного забезпечення більше, ніж один рік. Тобто, якщо це буде постійно використовуватись, то варто написати автоматизацію. Але якщо продукт живе там півроку і три місяці з його розробки витратиться лише на те, щоб написати тести, а ще потрібен час на те, щоб їх відладити, щоб вони точно працювали. Тобто простіше вже буде зробити мануальне тестування і на цьому завершити. І останній поінт, чому потрібна автоматизація, наприклад, якщо у нас часті релізи і невеликий ресурс QA. Тобто, наприклад, компанія хоче релізитись кожного тижня, а в нас є лише два тестувальника. І вони не будуть встигати перевіряти всю цю інформацію, всі ці функції, щоб вони не поламались. Тому тут є сенс писати автоматизацію. І варто зазначити, що не завжди автоматизація вирішує всі проблеми, не завжди автоматизаційні кейси покривають всі можливі випадки, але це суттєво спрощує життя мануального тестувальника. Тому мануальні тестувальники і автоматизатори – справжні друзі. І якщо вони є в одній компанії, то це теж дуже добре. І будемо рухатись далі. Ми вже підходимо трошки до закінчення. Хотіла дати декілька порад з приводу того, взагалі, коли ви почнете, наприклад, шукати роботу, або ви вже вирішили, от все, я хочу стати мануальним тестувальником. Мені здається, що краще з самого початку орієнтуватись на автоматизацію. І, як на мене, самий простий план – це спочатку пройти курси мануального тестування, і почати шукати роботу мануальним тестувальником, але паралельно, скажімо так, не здавати позиції і починати вчити автоматизацію, щоб коли ви прийдете на проєкт якийсь, наприклад, там ви вже будете знати, що в них є автоматизація, ви скажете, о, класно, а зараз я її теж вчу, і я б хотів потім спробувати. Тому що перейти, наприклад, з мануального на автоматизатора, тестувальника в рамках однієї компанії теж простіше, ніж вивчитись на мануального, відпрацювати декілька років мануальним, звільнитись, пройти курси, потім пробувати заново шукати роботу автоматизатором. Тобто це занадто довгий процес, який може затягнутися. Ви не знаєте, скільки часу ви витратите на те, щоб знайти роботу. Тому
моя порада – не зупинятись в розвитку. Якщо ви вивчили мануальні тести, починати шукати роботу і паралельно починати вчити автоматизацію. Далі, якщо вам перед співбесідами пропонують проходити тестові завдання, обов'язково їх потрібно виконувати. Чому? Тому що це дасть вам змогу набиратися практичного досвіду. В таких випадках краще завжди просити вашого інтерв'юера чи людину, яка приймає ваше тестове завдання, поділитися з вами фідбеком в будь-якому випадку, навіть якщо ви цій компанії не сподобаєтесь, бо їм не сподобається ваше тестове. Завжди просіть, щоб вам дали фідбек, щоб ви могли розуміти свої прості сторони, слабкі сторони, і щоб ви знали, над чим вам в подальшому потрібно працювати. Тому завжди робимо тестові, завжди просимо фідбек. Неважливо, який він буде. Критику теж потрібно вміти сприймати, і з нею потрібно працювати для того, щоб ставати кращим. Далі, такий один із способів, сюди б я б додала фразу «легко зайти в IT», вакансії технічної підтримки в IT-компаніях. В принципі, якщо ви приходите на цю вакансію, ви вже починаєте вивчати продукт. Тобто, як він працює, які в нього є функції, які є проблеми реальних користувачів, тому що вони до вас звертаються, щоб ви їм допомогли їх вирішити. І тобто, ви, наприклад, уже на вакансії техпідтримки, паралельно вивчите мануальне тестування, проходите курси. І якщо ви там, наприклад, зарекомендували себе як круту людину, яка готова розвиватись, класно працює, виконує всі свої завдання, відповідально відноситься до цих всіх завдань і розвивається, скоріш всього, проблем з тим, щоб перейти вам з одного відділу в інший в рамках самої компанії, буде нескладно. Тобто, якщо ви розвиваєтесь, вчитесь, і людям, з якими ви працюєте, подобається ваша робота, то вони будуть тільки раді вас перевести у відділ, який буде відповідати за якість цього продукту. І ще одна порада, яку мені колись давали на курсах, які ще я колись проходила. Ніколи не пишіть градацію в резюме. Тобто, якщо ви шукаєте позицію Junior QA Engineer, в своєму резюме просто пишіть QA Engineer. Чому? Тому що ось цей Junior чи там Trainee можуть на підсвідомому рівні якось принижувати ваші знання. І тому мені здається, що краще просто залишити вакансію, що от я вже знаю, що я точно QA-інженер, і ви не пожалієте, якщо мене візьмете на роботу. І ще варто тут додати такий момент, що не завжди в виборі співробітника на роботу вирішують хардскіли. Тобто ви можете бути класно підковані технічно, знати дуже багато всього, але якщо на співбесіді людям з вами некомфортно спілкуватись, тому що ви там агресивно, наприклад, відповідаєте на якісь питання, чи, наприклад, там возмущаєтесь, що вам там щось не подобається постійно. В такому випадку компанії буде більш вигідно взяти людину, в якої кращі софт-скіли, тому що з нею легко спілкуватись, і її легше буде навчити чомусь новому і технічному, ніж брати людину, у якої дуже великий технічна база, але з нею працювати взагалі неможливо. Тому в першу чергу потрібно бути хорошою людиною і розуміти, що в компанії навколо вас бігати ніхто не буде, тільки якщо це не ваша компанія. Ось так. Я з основним закінчила, і зараз подивимося, які у вас були питання. Я постараюсь на них відповісти. Так, бачу перше питання. Security, хіба не non-functional testing? Я б тут сказала, що це залежить від того, в якому ресурсі ви читаєте цю інформацію. Мені здається, що це розділення більш умовне, і хтось може відносити security до функціонального тестування, хтось може відносити до нефункціонального тестування. Коли я вчила теорію, мої вчителі відносили security до
функціонального тестування. Тому я вам передаю ці знання і кажу, що security – це функціональне тестування. Так, наступне питання. Якщо починати з нуля після курсів QA, то все одно перше працевлаштування – це тестувальник, бо QA без досвіду роботи стати неможливо. Дивіться, все можливо. Я прийшла в QA теж без досвіду роботи. У мене був комерційний досвід роботи 3 місяці в компанії, яка взагалі не на позиції, яка взагалі не пов'язана була з тестуванням геть зовсім. Я не знаю, можливо, мені пощастило і потрібно шукати свою компанію, яка захоче вас взяти, тому що я проходила дуже багато співбесід, і багато хто відмовляв мені. Наприклад, я ще, коли починала шукати свою першу роботу, я була студенткою, і я так відкрито на співбесідах говорила, що на навчання там я забивати не збираюсь, і через це мені дуже багато відмовляли. Але коли роботу я знайшла, коли я ще була студенткою. Тобто не для кожної компанії це було таким червоним прапором. Типу, ні, якщо вона студентка, ми її точно брати не будемо. І без досвіду роботи. Потрібно просто знайти компанію, завжди на всі можливі вакансії подавати резюме, тому що не всі компанії відписують. Тобто, чим більше резюме ви відправите, тим більша ймовірність того, що вас кудись запросять на співбесіду, і тим більша ймовірність, що ви комусь сподобаєтесь. От я вважаю, що ось так. Але теж наголошу, що чим більше ви знаєте, тим більший ваш плюс. Я сподіваюся, що я попала в те, що ви хотіли запитати. Якщо це... У мене є ще одна версія трактування цього питання. Якщо ви про градацію QA, QC і тестувальник. В основному вакансії на цю позицію всі підписують як QA. Тобто, коли виставляють якусь позицію, сильно не розділяють. Але, скоріш всього, коли ви прийдете на позицію джуна, ви будете займатися в основному тестуванням. Тобто, у вас буде робота з тим уже, що є на проєкті, тобто будете писати, можливо, якісь нові тест-кейси, проходити ті, які вже існують, і тому подібне. Так, спробуємо перейти до наступного питання. Як у тестувальника з дедлайнами? Чи буває так, що часу саме на тестуванні лишається обмаль, бо затягнулися інші етапи розробки? За ніч протестувати те, що мало б тестуватися тиждень. Взагалі, тут залежить від того, як побудований процес компанії. Тобто, якщо тестувальники є важливою частиною, коли проходить планування продукту, то планування розробки продукту, і тестувальник говорить, так само, як розробник каже, що мені треба на це 2 години, і тестувальник каже, мені теж на це треба 2 години, то, скоріш всього, станеться, в більшості випадків, якщо вашу думку врахували, то не буде таких моментів з дедлайнами. Але вони можуть бути, якщо цей процес не налаштований. Тобто, коли планується якась фіча нова чи функція, розробники закладають час на те, скільки їм потрібно, а в тестувальника ніхто не спитав, скільки вам це потрібно зробити. І бувають такі моменти. В таких випадках краще спілкуватися з людьми, які організовують процеси в вашій компанії. Тобто тут теж важлива дуже комунікація. Якщо ви розумієте, що вам віддають все в останній момент, вам потрібно підійти до вашого проджект-менеджера чи до людини, яка відповідає за це, можливо, хтось вищий по званню, ніж проджект-менеджер, і сказати, що ось у нас там до кінця робочого дня залишилась 1 година, нам ще нічого не віддали в тест, завтра у нас дедлайн. У нас немає часу на те, щоб це тестувати. І далі вже ці питання вирішуються більш індивідуальних, так сказати, випадок. Кожне питання вирішується індивідуально. Тобто, але сказати, що таких випадків взагалі не існує, не можна. Таке буває. І овертайми, на жаль, теж бувають. Так, сподіваюся, я відповіла на ваше питання.
Наступне, які книжки порадити для новачків, чи можливо якісь ресурси, де інформація більш направлена для вивчення QA? Скажу чесно, я коли вчила теорію тестування, я не прочитала ні одну кваліфіковану книжку, яка пов'язана була з теорією тестування. Перший момент, чому я так робила, тому що я проходила курси, і нам, в принципі, подавали всю інформацію настільки доступно, що в мене не було потреби для того, щоб читати ще якісь додаткові ресурси. Це залежить вже від того, як ви сприймаєте інформацію. Далі, в принципі, якщо вас цікавить взагалі якесь питання в тестуванні, все дуже легко гуглиться. Тобто, навіть якщо вам цікаво якісь книжки почитати саме про тестування, той самий сервіс DOW. Дуже багато людей, які діляться своїм власним досвідом, там можна знайти дуже багато всього цікавого. До речі, на сервісі DOW є розділ, де можна... Там, коротше, вони виставляють курси для новачків, які там компанії проводять, наприклад, цікаві вебінари, лекції, які можна відвідати. Тобто, і я рекомендую цим користуватись. От якраз DOW.UA, там є такий розділ «Перша робота», отам дуже часто можна знайти цікаву інформацію. Цим я користувалась, коли шукала роботу. Я думаю, що це, в принципі, все в плані цього. Тобто книжку якусь конкретно не можу порадити, але знаю, що існує якась одна і її рекомендують скрізь. От якщо ви, не пам'ятаю, хто автор, але якщо ви зустрічаєте в усіх ресурсах одну і ту саму назву книжки, скоріше всього, це та, яку читати не потрібно. Ось так. І ще б я додала, що всі моменти індивідуальні, звичайно, у кожного. Але, наприклад, мені, для мене самоосвіта – це щось із області фантастики. Тобто мені легше навчатись, коли є людина, яка подає приклад якийсь і каже, так робити правильно, так робити неправильно. І тому мій варіант – це курси, так. Далі. Можете порадити хороші курси QA? Можу спробувати. В першу чергу хочу порадити школу, яка зараз для вас проводить цей захід, показуючи, які люди працюють взагалі в IT і які є професії. У них також є курси по тестуванню. Я проходила курси в школі, яка називається QA Startup. Це було ще в далекому 2019 році. Якщо не 18-му, навіть точно не пам'ятаю, це було ще очно. Знаю, що у них ще є сервіс, канал в Ютубі, вони там виставляють, до речі, відео з лекціями, вони теж доступною мовою пояснюють, можна подивитись, якщо там, наприклад, щось вам цікаво. Також на рахунок курсів QA дуже часто компанії відкрито проводять курси мануального тестування. Знаю, є компанія, можливо, ви вже про неї чули, це EPAM чи EPAM, не знаю, як правильно. Можна, наприклад, спробувати їх курси. Мої не колеги, друзі, з якими я вчилась в університеті, багато хто пройшов ці курси і потрапив якраз в цю компанію працювати тестувальником. Так. Який рівень англійської мови повинен бути для кращої конкурентоспроможності? Я не сильно володію тим в градаціях, якийсь там B1, там, чи A1, чи тому подібне. На мою думку, це коли ви можете вільно розмовляти, тобто на самі прості теми, тобто ви можете передати свою думку, тобто якщо вам потрібно пояснити якусь проблему, ви знайдете слова для того, щоб її пояснити. І документація вся пишеться англійською мовою в основному, вам потрібно буде її читати, і звичайно, завжди можна використати перекладач, але якщо ви можете розуміти те, що написано, і у вас на це не витрачається, наприклад, щоб прочитати один абзац
вимог, вам на це потрібно одна хвилина, і ви зрозумієте, що там, ладно, одна-дві хвилини для того, щоб ще зрозуміти, як це має працювати, можливо, то рівень англійської у вас хороший, скоріш всього. Якщо вам на це потрібно 10 хвилин, плюс-мінус, тому що вам треба зайти ще в перекладач, перекласти, що там написано, бо для вас там дуже багато невідомих слів, краще постаратись підвчити англійську. Тобто вміти читати англійською і вміти говорити англійською. Якщо я не помиляюсь, то завжди пишуть типу intermediate або upper intermediate. Не знаю, це, мабуть, B1 якийсь рівень, плюс-мінус. Так, після курсу на мануального тестувальника чи можна самостійно підучити автоматизацію без курсів? Звичайно, можна. Самоосвіту ніхто не відміняв, завжди все можна вчитись самостійно. Навіть мануальне тестування можна вивчити самостійно, якщо захотіти. Тут все залежить від вашого бажання. Тобто, якщо ви вмієте вчитись, тобто ви можете прийти додому після роботи там, чи після навчання, сісти і почати вчити мову програмування і розбиратися, як це все працює, супер. Вам ви навіть зекономите. Якщо вам так складно і вам потрібен хтось, щоб пояснив щось, щоб ви могли поставити запитання, то, звісно, курси в цьому випадку зручніше. Але, можливо, якщо у вас є якісь друзі, які вже мають досвід в автоматизації або просто з мовами програмування, які ви, ким ви можете поставити якісь технічні запитання, теж класно, типу, тому що ви можете продовжувати розвиватись без курсів. Тобто, все дуже сильно і індивідуально. Мій варіант, особисто мій варіант, я можу тільки з курсами. Ось так. Можливо, будуть ще якісь запитання? Значить, є трошки часу. Ще щось, можливо, було б цікаво. Так, поки я не бачу запитань, я б трошки додам із свого досвіду про співбесіди. Буває таке, що на співбесідах, це, наприклад, мій особистий біль, те, що на співбесідах задавали логічні задачки. Типу, там щось порахувати, а як ви зробите в такому випадку? Тобто, якщо там гуглити, там логічні задачі для співбесід, вам там навіть списком видасть, скоріш всього, те, що у вас можуть запитати. Можливо, варто їх теж подивитись і звернути на них увагу, щоб ви були підготовлені до того, що таке у вас теж можуть запитати, тому що таке буває. Тому що я до цього на перших етапах була зовсім не готова, і я дуже сильно тупила, коли сиділа на співбесіді, і мені кажуть, а можеш мені вирішити цю логічну задачку? Ну, все проходить з часом, до цього теж можна, цьому теж можна навчитись. Так, чи є інформація у вільному доступі, чи все-таки краще купити курси? Інформації у вільному доступі дуже багато. Якщо ви вмієте працювати з Гуглом і вмієте шукати інформацію, то і для вас це зручний спосіб навчання, то можете не купувати курси. Тобто це все так, типу up to you. Якщо вам зручно так, будь ласка, працюйте так. Якщо вам все-таки незручно самому це все шукати, то краще купити курси. Тут ще можу дати таку пораду, такий типу лайфхак. Якщо ви не знаєте, з чого почати вивчати самостійно і курси ви купувати не хочете, простий варіант, ви шукаєте якісь курси, які скоро набирають групу, і вони виставляють план навчання, типу, що буде проходити під час навчання цих курсів. І ви собі просто копіюєте цей списочок в якісь нотаточки, і от у вас вже є план, по якому ви будете рухатись. Ви просто собі гуглите поступово кожен із цих пунктів, шукаєте цю інформацію, вивчаєте її і вивчаєте все самостійно. І взагалі вам ніякі курси не потрібні. Так. Можливо, будуть ще якісь запитання?
нас є. Якщо... Ага. Чи можна шукати першу роботу в форматі онлайн? Чи треба саме в офіс? Тут я б теж сказала, все залежить від вас, як вам зручно працювати. Мені, наприклад, більш подобається працювати в офісі, тому що мені зручно, коли є жива комунікація. І тобто ви не витрачаєте, наприклад, там багато часу на те, щоб комусь одному написати повідомлення, вас перенаправлять до іншої людини, і у вас це виходить, ви складаєте цю цепочку з людей, з яким вам потрібно написати для того, щоб вирішити ваше питання. І коли ти в офісі, ти просто типу, до одного підійшов, до іншого підійшов, і тобі не треба, в тебе немає цього типу затримки на вирішення проблеми. Ось, ну, але що сказати? Я б рекомендувала шукати офлайн, щоб працювати в офісі, тому що це дуже, на мою думку, це дуже зручно. Але в умовах, які зараз є, і війна, і корона, і дуже багато людей повиїжджало за кордон, які працюють в IT, саме через це багато компаній, які до останнього не хотіли переходити на віддалену роботу, все-таки перейшли на онлайн-формат. Тому, якщо вам пропонують онлайн і готові вас взяти джуном, погоджуйтесь, тому що небагато компаній готові запропонувати роботу джуном. Тому погоджуйтесь на будь-яку роботу джуном, яку вам пропонують з самого початку. Тому що якщо у вас буде хоча б півроку комерційного досвіду, далі ви вже, вам вже буде набагато простіше шукати нову компанію, якщо вам попередня взагалі не сподобається. І у вас буде як мінімум з чим порівняти. Так. Який рівень ЗП у QA, на яку орієнтовну заробітну плату можна розраховувати на початках? До речі, тут теж може в допомогу прийти сервіс DO.UA. У них є медіани зарплат. Вони дуже часто збирають статистику і роблять середню зарплату, яку можна отримувати в залежності від того, скільки в тебе досвіду роботи. Там від нуля до там, дуже великої кількості років. Ну, на початках, ну, мені здається, що коли я починала, то середня зарплата в джуна була там типу $500. Зараз не знаю, яка нас типу на початках зарплата. Я думаю, що плюс-мінус в таких рамках, але враховуючи те, що курс виріс, то можливо там може буде більше. Нічого не знаю, тут обіцяти вам нічого не буду. Краще в цьому випадку зайти на цей сервіс DO.UA і подивитися якісь більш реальні дані, які є на даний момент. Так, скільки часу ви зайняли, щоб знайти роботу після проходження курсів? Просто ви правильно підмітили, що висока конкуренція, і зараз дуже велика кількість кандидатів, наскільки важко знайти першу? В першу чергу, все це тут залежить ще від вашого вільного часу і того, скільки часу ви витрачаєте на пошук роботи. Зроблю ще раз акцент на тому, що я коли шукала свою першу роботу, я ще була студенткою, і для мене навчання було важливіше, ніж робота. Тому в мене пошук роботи зайняв достатньо довгий період часу. Я думаю, що я близько року шукала вакансію мануального тестувальника, на яку мене будуть готові взяти. Саме тому я пройшла якраз двоє курсів, тому що я пройшла одні. Через деякий час, через те, що я не працювала за спеціальністю, у мене деякі знання підустали, скажімо так. Я знайшла безкоштовні курси від компанії, називається QA Test Lab. Не знаю, чи вони ще працюють, чи ні. У них там був місячний безкоштовний курс, я типу знову нагадала собі теорію тестування. І вже після того, через місяць, мені здається, мені вдалося знайти роботу. Тобто тут у всіх дуже сильно індивідуально, і я не витрачала дуже багато часу на пошуку роботи, тому що в мене цього часу не було. Але якщо у вас є вільний час, наприклад, ви вже закінчили тестування, закінчили навчання, то, можливо, у вас цей процес буде трошки швидше. І ще один момент, що зараз, наприклад, кінець року, і більшість вакансій закриті. І зараз їх буде не так багато. І вони будуть відкриватися вже, мабуть, ближче до весни. Тому зараз якраз саме вдалий час для того, щоб почати вивчати теорію тестування, щоб до того періоду вже бути підготовленим. Так.
англійську питають на співбесіді, тест кейси і баг-репорти заповнювати на англ. Так, перше, чи питають англійську на співбесіді? Мені здається, в мене не було жодної співбесіди, на якому про англійську б не спитали. Тобто, в основному її запитує не технічний лід, який проводить там технічне інтерв'ю, але HR, який вас там на початку на початках проводить вам співбесіду, в основному запитує англійську. Але тут теж все залежить від компанії. От, наприклад, чи потрібно заповнювати тест-кейси і баг-репорти англійською. Якщо у вас в компанії працюють всі там, типу, з України, і ви там встановлено, що нікому ця англійська там в Jira чи в іншій трекінговій системі не потрібна, вам ніхто не заважає писати їх українською, російською, будь-якою мовою, яку ви хочете використати. Але якщо це якась велика компанія, яка працює з закордонними клієнтами, скоріш всього, там це все буде англійською, тому що замовники також хочуть відслідковувати всі процеси. Тобто я б сказала, що краще англійську знати, щоб бути готовою до таких варіантів, що потрібно буде і на співбесіді, і писати баг-репорти, і тест-кейси англійською. Так. Тобто варто почати з мануального тестувальника і потім довчитись до автоматизаційного. Чи можна з автоматизаційного почати? Дивіться, можна починати зразу вчитись на автоматизатора. Просто, скоріш всього, якщо у вас немає досвіду з теорією тестування, назвемо це так, не мануальним, а просто з теорією тестування, вам може бути складніше розуміти, для чого ви пишете автоматизацію. І дуже часто, якщо роблять курси з автоматизаційного тестування, то він поділений на модулі. Тобто спочатку йде модуль теорії тестування, а тільки після цього вже йде автоматизація. Але є курси, які зразу починають автоматизацію, бо вони розраховують, що у вас вже є якийсь досвід по мануальному тестуванню, наприклад. Тобто потрібно дивитись, які є варіанти, які пропонує школа, наприклад, яку ви хочете піти. Можливо, ще якісь є. Можливо, я на чиєсь питання недостатньо відкрито відповіла. Можете теж про це написати. Якщо залишилось щось, типу, недосказано, я постараюсь виправитись. Можемо ще, я не знаю. Якщо немає запитань, то, можливо, будемо закінчувати. Дякую всім за увагу. На жаль, я вас не бачила, щоб сказати, було приємно познайомитися, але дякую за ваші запитання, дякую за те, що послухали. Сподіваюся, у вас вийде стати тестувальниками справжніми і хорошими. Бажаю вам всім успіхів. Можливо, ще зустрінемось. Дякую.